Сьогодні вранці рятувальники отримали повідомлення про загоряння в 9-поверховому житловому будинку по вулиці Великій Кільцевій. Вже на місці працівники ДСНС з'ясували, що пожежа сталася через коротке замикання електрощитової у підвальному приміщенні. Через це весь житловий будинок залишився без світла, припинив працювати і ліфт. Під час гасіння з'ясувалося, що у ньому застрягла жінка, яка кричала про допомогу. Євген Василенко розповідає, що рятувальникам довелося оперативно звільняти її, адже вона могла отруїтися димом. Це спричинило задимлення сходової клітини та відключення електроживлення, через що ліфт між першим та другим поверхом застряг, в якому знаходилась жінка. Рятувальники відчинили двері та звільнили жінку з димовою пасткою. Надзвичайники вивели жінку на свіже повітря. Вже на вулиці вона розповіла, що почувається добре, тому допомога медиків не знадобилася. На 14:00 електроенергію в будинку так і не підключили, а місцеві мешканці скаржаться на незручності і на те, що електрики навіть не почали ремонтні роботи. У нас виключили світ і електричество виключили. І до сих пор електричества нету, а в службах сказали, що, можливо, к вечору включать, но во сколько і хто не знає. Електриків так нікого і не було, ми от наблюдаємо, смотрим, нікого нету. От. І коли що, які роботи, неізвісно. Без електричества дуже тяжело, нічого такого не постираєш, зараз толком нічого не зробиш. Тим часом представники комунального підприємства «Харківгорліфт» пообіцяли, що до вечора електромережа таки має запрацювати. Віталій Залевський, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості.